змінив фрак на піксель. Ексклюзивно інтерв'ю з диригентом, який очолював Львівську, Івано-Франківську та Луганську філармонії. У Кам'янському дали тепло. Яка температура у приміщеннях? На вихідних сніг із дощем. Таку погоду прогнозують синоптики. Чи очікувати аномальне похолодання? Команда «Відкритого» зібрала для вас стільки головне. У студії Світлана Пархомук. Вітаю. З квартири зробив нарколабораторію. У Кривому Розі чоловік виготовляв метамфетамін. Про це повідомляють у Нацполіції. У його оселі сталася пожежа. На місце прибули рятувальники та правоохоронці. Знайшли набої, речовину білого кольору і рідину для виготовлення психотропів. Після пожежі зловмисник переховувався від поліції. Його місце знаходження встановили. Триває слідство. 500 нелегалів майже за рік. Стільки на Дніпропетровщині виявила міграційна служба, повідомляють в прес-службі відомства. З початку Великої війни правоохоронці склали 1200 протоколів. Загалом порушників оштрафували на 2 мільйони гривень. Здати позиції Збройних сил за долари. Такий заклик поширюють російські боти серед українців. Повідомлення у месенджерах отримують цивільні і військовослужбовці. Спам-атаки проводяться постійно з початку повномасштабного вторгнення. Як із ними боротися, розкажемо вже у найближчих випусках новин. Саме головне на це не реагувати і не треба нічого там відправляти і намагатися там на цьому зробити. А по-друге, повідомляти правоохоронні органи щодо подібних випадків. Тому що не завжди, скажімо так, всі випадки фіксуються, або якраз завдяки тому, що населення не інформує поліцію і інші правоохоронні органи, і іноді такі випадки можуть не, скажімо так, не потрапляти до зору правоохоронних органів. Обмеження у Русі. У Дніпрі майже місяць ремонтуватимуть аварійний переїзд на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Грушевського. З 18 листопада по 15 грудня не курсуватиме перший трамвай. Натомість працюватимуть тимчасові маршрути. Протягом тижня трамвай номер 1К від вокзалу до вулиці Центральна, а до кінця робіт – номер 7 від вокзалу до університету науки та технологій. У посиленому режимі працюватиме тролейбус А. Усі деталі на сайті Дніпровської міськради. Підрізають кущі лаванди, зв'язують крони хвойних дерев та удобрюють землю. Комунальники Дніпра готують парки до зими. У сквері Усачова допомагають зеленим насадженням пережити холоди. А у Сагайдак зводять нову пішохідну доріжку, повідомляють у міськраді. Роботи тривають вже 2 тижні, а закінчити планують наступного. Процес досить нескладний. Із залученням мінімальних коштів і зусиль. Процес досить кропіткий, але потребує уваги та часу. В цьому парку дуже високий рівень ґрунтових вод, тому навесні, коли річка Дніпро розливається, мешканцям міста не зовсім зручно гуляти даним парком. Креативні працівники комунального підприємства вирішили своїми силами зробити таку новеньку доріжку. У селі то жили у маленькому вагончику, а зараз святкують ювілейний концерт онуки. Бабуся Галина та її онука Аня пережили ракетний удар по Підгородному. Залишилися без житла. А зараз вони щасливі й з дахом над головою. Про те, хто допоміг і як на новому місці живе родина Таран – далі в сюжеті. Це хореографічний колектив естрадного танцю «Делайт». У них важливий день – ювілей. Тож підготували концерт, ділиться тренерка Вікторія. Колективу виповнюється 10 років їхнього творчого життя. Номера ми готували заздалегідь, а уже самі генеральні репетиції у нас активно пішли десь місяць. На сцені 55 хлопців і дівчат. Серед них і маленька Аня, а у залі її бабуся – Галина. Саме їхній будинок 3 червня постраждав від ракетного удару росіян у Підгородньому. Після цієї звістки танцювальний колектив одразу кинувся на допомогу. Наш колектив – це родина. Родина багато років. Принаймні, моя дитина в цьому колективі 5 років. Це дуже теплі, близькі стосунки. Всі друг другу можуть допомогти, підтримати.
Пані Віра ділиться. З перших хвилин трагедії почали збирати кошти для пані Галини та маленької Ані. Колектив донатив настільки активно, що у жінки заблокували всі картки. Коли суму зібрали, зайнялися квартирним питанням. На пошук оселі витратили 3 місяці. Ми підключали багатьох ріелторів, ми шукали по знайомим, ми шукали по Оликсу. І колись нам випав той варіант, що нам підходив. Підходив по нашим фінансовим можливостям, по розташуванню, навіть по метражу. Усе літо та початок осені бабуся з онукою жили у вагончику, в якому не було опалення. Поки літо, то можна там було жити. Там у нас був літній душ такий, там газова плитка, у нас там вода, все світло, все в нас було, то жили ще те саме. Літо можна було жити, коли вже похолодало, то, звісно, в нас отоплення там немає. І ось вже місяць, як родина Таран у новій власній квартирі. Пані Галина каже, нову оселю сміливо можна назвати своєю домівкою. І якось я зайшли як до себе додому, просто ну не знаю. Чи аура квартири така, чи я не знаю, ну просто, я ж кажу, що як, ну зайшли як до себе додому. Новій оселі продовжує радіти й маленька Аня. Мені дуже подобається, тому що рядом зі мною бабуля, і мені дуже подобається в моїй квартирі, що не в вагончику, а в теплі. Переживши усі труднощі, пані Галина та маленька Аня проведуть цю зиму у теплій та затишній квартирі. Бабуся каже, досі не може в це повірити. І зі сльозами на очах завдячує усім, хто допоміг. Спасіба, я ж кажу, спасіба і дай Бог всім здоров'я і миру нам всім, щоб все це швидше закінчилося. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки, шиють та в'яжуть одяг. Освітяни допомагають ЗСУ, повідомляють у Дніпровській міській раді. Загалом волонтерять понад 200 навчальних закладів. Це не тільки школи, але й садочки. Разом із вихователями військовим допомагають учні та їхні батьки. Це така вже велика, налагоджена, незламна, напрацьована система гарячих сердець, золотих рук працівників освіти, учнів, їх батьків, які завжди готові допомагати захисникам і захисницям України. Під його керівництвом грали музиканти Львівської, Івано-Франківської та Луганської філармоній. Він без слів, лише єдиним поглядом може налаштувати воєдино симфонічний оркестр. Назарій Яцьків з диригентською паличкою з 2005-го, а з 24 лютого 2022-го чоловік змінив фрак на піксель. І ось за майже 2 роки Великої війни вийшов на сцену вперше. Ексклюзивно з маестро поспілкувалася наша Ольга Величко. На сцені налаштовується оркестр. Виходить маестро. Звучить Брамс. Диригент Назарій Яцьків на сцену виходить вперше після повномасштабного вторгнення. Чоловік з диригентською паличкою вже 18 років та з 24 лютого 22-го вишуканий фрак змінив на військовий піксель. Згадує, як зустрів початок Великої війни. Я прокинувся пораніше, для того, щоб перелистати, повторити партитури. Тому що у нас з філармонією мав бути концерт. Спочатку відкрив партитуру, потім думаю, ну, зайду, що там пишуть, і це ж написали, що війна. На фронт чоловік подався добровольцем, не маючи військового досвіду і не тримаючи в житті зброю, не роздумуючи, пішов боронити рідну землю. На нас напали, треба йти захищати себе, рідних. Назарій став до лав 128-ї бригади ТРО Дніпра, воював на Донеччині, брав участь у Харківському прориві, вели бої з побратимами за Луганщину. Там, у Сватівському районі, в березні 23-го військовий отримав поранення. У руку потрапив уламок. Зробили операцію, там пластина стоїть, склали кістку. Трошки мені було незвично, що рука не зовсім функціонує, бо я все-таки диригент. Є якась певна, може, скованість в якихось роторних цих рухах. Вам не чути, вона там трошки потріскує. Диригентами зразу не стають. Володіти своїми руками, володіти мануальною технікою. Не обов'язково, називаємо це, махати. Махати постійно. Не обов'язково напружуватися, навіть протипоказано. Напружуватись, зажиматися, тому що це на чисто фізіологічному рівні оркестранти відчувають, і вони тоді зажимаються самі. Тобто
диригент силу, та яка там закладена в музиці, там форте, фортісімо, він повинен показувати всім своїм єством, але без зажатості. Після поранення військовослужбовець перевівся до 59-ї бригади. Він разом з іншими митцями виступає для військових. Яка музика під час війни? А потім вже там після перших концертів там на фронті, ну я зрозумів, що це також потрібно. Можливо, щоб дати їм зрозуміти, що ти не весь на війні, що є те, що тебе тримає. Востаннє, згадує маестро, грав у Сєвєродонецьку за декілька днів до початку Великої війни. Це був концерт Луганської філармонії, яка через 5 днів змушена була виїжджати, хто чим міг, хто як міг, хтось і не зміг одразу, хтось залишився там під бомбардуванням. Ну, відчувалося в повітрі, війна відчувалася. Диригент Назарій Яцьків зараз мріє чи не найбільше. Пошвидше повернутися до професії, але через перемогу. Після перемоги що найперше зробити? Пошию собі новий фрак. Не в пікселі. Ольга Вучко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Плаватимуть у басейні та гулятимуть парком. На Дніпропетровщині 65 дітей наших захисників поїхали на відпочинок до табору, повідомляють в облдержадміністрації. Там проведуть 3 тижні. Серед розваг – танці, співи, майстер-класи та спортивні гуртки. А ще спілкування з психологами. Спеціалісти підтримують дітей та допоможуть пережити війну. Лагодять дитячі та тренажерні майданчики. Комунальники Дніпра ремонтують аварійні гойдалки, гірки та спортивне обладнання. Роботи виконують за запитом жителів. Де саме, дізнавались наші журналісти. На проспекті Героїв робота кипить. Не натішиться оновленим майданчиком пані Христина. Каже, до тут були лише старі ненадійні гірки та гойдалки. Ділиться, відтепер за безпеку сина Сашка вже не переймається. Дуже подобається, що це покриття є, що ну, якби, не поряд атракціони, а так, далеченько один від одного. Ну, це безпечно для дітей. Навіть у воєнний час це необхідно, особливо для дітей. Життя триває, ну, їм треба десь розважатись. Закінчили ремонт аварійного майданчика й на бульварі Слави. Пані Олена каже, нині гуляє у дворі з задоволенням, бо бачить щасливі посмішки дітей. На цій дитячій площадці не тільки наш дім тут і наші дітки тут гуляють, а всі оточуючі. Пісочниця є для маленьких дітей. Є у нас площадочка для теж малышей, там качельки, карусельки. Для більш старших дітей у нас, значить, теж є атракціони. Наш спортзал такий на воздухі, будемо говорити, о якому ми дуже довго мечтали. Спортивне обладнання майданчики відвозили на завод. Там ремонтували, фарбували, а потім наново встановлювали. Представниця підрядної організації каже, робили усе обережно, аби не пошкодити комунікацію біля будинків. Поряд з даним майданчиком є комунікації, які не можна накривати. Тому майданчик такої трішки дивної форми. Але я думаю, що на ньому буде зручно і займатися, і грати дітям. Цьогоріч комунальники відремонтували понад 55 комплектів обладнання на дитячих майданчиках та всюди поклали гумове покриття. Гумове покриття безпечне для дітей, воно амортизує у разі, якщо дитина впаде або у разі інших небезпек. Наступного року комунальники планують полагодити близько 70 зон відпочинку. Аварійні ремонти проводять на прохання жителів. Звернутися можна на гарячу лінію Дніпровської міської ради або до місцевих депутатів. Атаніна Чайко, Альбіна Гриненко та Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий». Теплі речі – безкоштовно. У Дніпрі допомагають переселенцям з дітьми до 3 років. Вони можуть отримати зимовий одяг для малечі, повідомляють у міськраді. Усього виділили понад 2500 наборів. Щоб їх отримати, потрібно звернутися до Центру соціальних служб та надати довідку ВПО, паспорт і свідоцтво про народження дитини.
Набір дитячого одягу включає в себе дитячий одяг, який запакований в індивідуальний пакет. Це гумові чобітки, дитяча білизна та светр, дитячі штани, утеплені джинси, зимова курточка, шкарпетки, шарф, шапка і рукавички. Дитсадки вже з опалення. Аби діти завжди були у теплі, в одному з дошкільних закладів Кам'янського звели котельню. Вона в змозі обігріти всю будівлю і навіть укриття. Яка температура у приміщеннях та чи з'явилося тепло в лікарнях, школах і квартирах, дізнавалися наші журналісти. Грають з друзями та вивчають нове – у безпеці та теплі. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка зараз переробка? А яка буде переробка потім? Зима. І буде як? А в нашому садочку? Маленька Аліна каже, до садочку ходити полюбляє, бо… Наш садочок самий найкращий, теплий, мені тут подобається. Дбають і про безпеку малюків. Сашко каже, нудьгувати не доводиться навіть під час тривоги. У них в укритті тепло та затишно. Ми ходимо в укриття і там тепло. А що ви ще робите в укриттях? І граємось, рисуємо. Батьки діляться, за малечу не турбуються, бо в садочку є твердопаливна котельня, яка може обігріти весь заклад навіть у морози. У сховищі дуже тепло, так як заходять труби через підвал, комфортно, діти менше хворіють, легше одягнені в групі, це зручніше для ігор та для занять. За температурою в групах ретельно стежать вихователі. Коли у нас денний відпочинок, дітки роздіваються і вдівають легенькі-легенькі піжамки, тобто у нас тепло. За санітарним регламентом у нас в групі температура становить 21-22 градуси. А якщо і зовсім стане спекотно, можна знизити градус, каже вихователька. Для цього в кожній кімнаті є регулятор температури. Регулюємо температуру у групі, якщо дуже тепло, то ми зовсім можемо прикрутити. Зараз на 6, то це вже жарко. Директорка садочка каже, котельню звели ще у 2019 році. Опалюється вона пелетами. Це гранули з деревних відходів. Їх на день вистачає до 400 кілограмів. Ділиться такий обігрів зручний, особливо під час відключення світла. Навіть якщо були блекаути, і ми витримували температуру в закладі. Він як термос, він зберігає тепло. Ось тому надовше залишається температура в закладі тепла, навіть якщо котельна не працює. Є бак розширительний, там вода до 90 градусів нагрівається. І тому таким чином вона, поки остине медленно, воно держить тепло. Із теплом у Кам'янському не лише садочки, а й школи та лікарні, кажуть у міській раді. До опалення вже підключили і 85% квартир. Запуск ще триває. Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Перші заморозки, дощ та мокрий сніг. На Дніпропетровщину насувається похолодання. У день синоптики обіцяють до 11 градусів, а вночі очікується вже мінус, кажуть в гідрометцентрі. Така погода для кінця листопада, не дивна. Зараз йде середня за добу, за 15 листопада середньодобова температура на 4 градуси вище за норму. На фінішній прямій фермери Дніпропетровщини закінчують збирати цьогорічний врожай овочів. Які саме, скільки тонн уже відправили до сховищ? Та чому капусту зрізають не комбайном, а вручну? Дивіться у сюжеті. Більше мільйона тонн городини зібрали аграрії Дніпропетровщини. Тільки картоплі накупали на 600 тисяч, а інших овочів борщового набору і баштанних цьогоріч вродило на майже 800 тисяч тонн, розповідають в облдержадміністрації. Врожай збирає фермер Олександр. Каже, на полі вже років з 30, пораються всією родиною. У нас господарство займається і овочне направлення, і зернове. Зернові культури – це соняшник, пшениця, ріпак, кукуруза – 4 культури. І 4 культури овочів у нас.
Овочі – це морква, капуста, буряк і цибуля. Збір овочів уже на фініші. Фермери закінчують зрізати білокачану. Капусту на переробку збирають комбайном, а на зберігання – вручну. До сховищ уже відправили 150 тисяч тонн кругленької. Секретами справи ділиться син Олександра – Сергій. Дуже треба обережно обращатися з капустою, не кидати, треба різати дуже тщательно. Для того, щоб довше зберігалось, треба її не кидати, акуратно слажувати. Ну і хранення в холодильнику треба, щоб постійно було, працювали. Сергій обробляє землю пліч-опліч з батьком вже понад 10 років. Він тут одночасно за механізатора, тракториста і комбайнера. Крім нього в полі брат, тесть Олександра, його діти та внуки. У родині розповідають, цьогоріч врожай радує, допомогла погода. Опадів досить таки хороша кількість, то і врожай досить гарний був врожай і ранніх зернових, і пізніх. Рідко коли було, що і ранні, і пізні зернові попадають під врожай хороший. А в цьому році і ранні зернові вийшли непогані. І соняшники, і кукурудза теж досить на хорошому рівні по врожайності. Окрім капусти, на фінішній прямій уже й збір соняшнику та кукурудзи, каже Сергій. Годуємо країну. Да, весною заново все починається посівна, потім обробка, потім уборка. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Коти, собаки та хом'яки тепер у базі. В Україні запустять єдиний державний реєстр домашніх тварин. Днями уряд ухвалив відповідну постанову. Згодом створять єдину систему ветеринарних даних. Вона стане основою для паспорта улюбленця у дії. А ще допоможе прилаштувати тварин і спростить пошук загублених. На цьому в мене все. Підтримуємо один одного і рухаємось до нашої перемоги.